Пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, от про Василівку інформація була щойно, так, про те, що там обстріли, там от зіткнення наразі. Що відбувається на Запорізькому напрямку? На Запорізькому напрямку відносно східного напрямку багато спокійніше. Ворог важку бронетехніку трохи відбив від передка, залишив новий склад під прикриттям артилерії. Також є великі техніки в тилу, це біля Мелітополя, туди до Васильівки. Можна сказати, що готуються до якоїсь конфронтації, досить сильно укріпляють лінії. Якщо ви вже бачили своїми так званими пірамідками, готуються, як то кажуть, зимувати. Пане Вікторе, а про укріплення можна розпитати вас трішки докладніше? Так, час від часу і фото з'являються у ЗМІ, в інтернет вони випливають, і навіть деякі відео, такі зйомки з дронів про лінії окопів і оці так звані зуби дракона. Водночас паралельно з цим з'являються повідомлення, що для броньованої техніки це не надто серйозна перепона. За вашою оцінкою, за тим, що ваші побратими зараз говорять, що відомо розвідникам, те, що можна розкривати, я вас не прошу розкривати військових таємниць, але те, що можливо говорити у ЗМІ, наскільки серйозно укріплюються росіяни на своїх рубежах наразі? Ви ж самі прекрасно розумієте, що мотивації і бажання в них особливо воювати немає. Вони загратотради сидять і чекають, поки командири будуть давати команди. Ми ж прекрасно розуміємо, як звільнявся Харківщина, так? Тобто потужний прорив, прохід збройних сил, і вони панічно залишать все, і пірамідки, і все, бліндажі, все вони залишать. Питання потужного прориву, і я думаю, що їм ніякі пірамідки. Пане Вікторе, а можна про Васильівку, якщо є у вас така інформація, трішки докладніше я розпитаю. Ми назву цього населеного пункту в попередні місяці чули достатньо багато, саме тому, що це був пункт перетину фактично лінії фронту, пункт, через який з тимчасово окупованої частини території Запорізької області люди в тих випадках, в той час, коли дозволяли їм це окупанти, вони проїжджали саме через цей пункт перетину, через цей населений пункт в напрямку, власне, Запоріжжя на північ області, яка підконтрольна Україні. І я розумію, що певний час тому його перекрили, і зараз це взагалі зв'язок, який не функціонує в принципі. Це так? Ні. Наскільки мені відомо, Васильівці якраз відбуваються всі обміни полоненими, забирають наші тіла. Тобто сюди і рухається місія МАГАТЕ, коли їздить на Запорізьку атомну станцію. Це, напевно, один з ключових коридорів, десь можна когось поміняти. І так само випускають колони з цивільними. Але, якщо ми пам'ятаємо, недавно була обстріляна одна машина з цивільними окупантами. Були вбиті, здається, вижили, але машина була пошкоджена. По Васильівці. Звичайно, є інформація, яку ми не можемо, так кажуть, відкрито поділитися, але там досить концентрація ворогів. Скільки ми повинні розуміти, Васильівка, вона при Дніпрі, тобто багато відпочинкових баз, інших якихось таких санаторіїв і тому подібне. Тому їм там подобається розквартировуватися, і наші воїнні сили все роблять, щоб популяція орків на Україні землі все зменшувалася, і я думаю, скоро вони вимруть. Це так вражає уяву, що ось ці місця, які в мирний час у нас асоціюються із задоволенням і відпочинком, санаторії, будинки відпочинку, що вони стають місцем квартирування окупантів. Таке є і на півдні, на південь від Мелітополя, на узбережжі Азовського моря, під Маріуполем. Саме такі відпочинкові бази стають місцями розквартировування окупантів. І от про Васильівку теж саме чуємо. Ви розумієте, що в Васильівці, окрім якихось таких великих закладів, багато люди все життя збирали кошти, щоб побудувати якісь дачі з виглядом на Дніпро. І окупанти люблять, вони такої розкоші в житті не бачили. Вони в своїх болотах, коли бачать, як українці живуть, вони, по-перше, заздрять, по-друге,
Я вам скажу, от є місця, де звідки їх вигнали. Вони коли просто бачать, що люди краще жили за них, вони спеціально ламають, псують, розмальовують, просто так свою своє єство виливають, щоб якось зляться на те, що Україна краще живуть. Пане Вікторе, можна я один момент уточнюю ще про Василівку як пункт перетину, пункт пропуску? Чи зараз взагалі ще можливо, щоб цивільні, хто хоче врятуватися і переїхати зараз, переміститися із тимчасово окупованої території на підконтрольну Україні територію, вони іще допускаються, бувають випадки, коли їм вдається перетинати цей пункт перетину? Чи це тільки якісь офіційні, абсолютно домовлені на високому рівні от обміни або, наприклад, візит делегації МАГАТЕ, про що ви вже згадували? Дивіться, я вам скажу, от, наприклад, якщо взяти за літо, тобто там, кожен раз там вводилися нові свої правила. Були правила, коли було заборонено продукцію ввозити, щоб ви розуміли, в Васильівці люди хотіли вивезти там вирощені, ми ж знаємо, на півдні вирощені овочі. От прийшла йому в голову така заборона, і все, повністю викидає на звалище все і пустить тільки в Україну. Згодом була така, після псевдореферендуму, що забороняли виїжджати чоловіків призовного віку. Згодом ще якісь нововведення. Звичайно, я не знаю, що в них завтра збреде, які вони нововведення введуть, але колони, наскільки мені відомо, проїжджають. Досить організовано, тобто так перетин просто приїхати, то як такого немає. Я думаю, що в центрах якоїсь гуманітарної допомоги на рівні Запорізької обласної військової адміністрації, думаю, інформація більш детальніша. Ми тільки, як то кажуть, можемо спостерігати там. Дякую, Вікторе. Спасибі за розмову сьогоднішню. Військовослужбовець Збройних сил України Віктор Бурлик був з нами на прямому зв'язку. Ефір «Апостроф ТІВІ» триває.